Вітаю шановних учасників, організаторів конференції. Дякую за можливість говорити про віртуальний хор та розкрити окремі питання теорії та практики даного феномену. Щойно для вас пролунав фрагмент віртуального проєкту Народного аматорського колективу профспілок України молодіжного камерного хору Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Композиція Олександра Некрасова «Ой, в лужку, в лужку, на жовтім піску». Звертаючись до теми віртуального хору, перш за все слід сказати про автора ідеї. Ерік Уітекер є одним із найпопулярніших американських композиторів нашого часу. Диригент, спікер, автор численних хорових та оркестрових композицій. З березня 2016 року артист-резидент Лос-Анджелесського хору в концертному залі імені Уолта Діснея. Його перший альбом як композитора та диригента «Light and Gold» отримав 54-ту щорічну нагороду Греммі за краще хорове виконання 2011 року. Віртуальний хор є одним із найбільш незвичних та цікавих проєктів Еріка Уітекера. Надихнула композитора на ідею створення віртуального хору дівчина, котра записала звернення до Еріка, в якому виконала партію сопрано до композиції «Sleep». Сутність даного фантастичного проєкту полягає в наступному. Сотні на початку його реалізації, а пізніше десятки тисяч людей з усього світу об'єднуються для спільної творчості. Ерік Уітекер створив віртуальний хор з простим запитанням, чи можливо робити красиву музику разом, незалежно від того, наскільки ми далеко один від одного. І після декількох віртуальних хорових проєктів із участю понад 20 тисяч співаків зі 129 країн відповідь є однозначною – так. Спеціально для віртуального хору 6 під час пандемії Ерік Уітекер написав твір «Sing Gently». Дивовижно, що віртуальний хор почався як простий експеримент 13 років тому, у 2009 році. Усі розуміли його особливе призначення упродовж більше десятиліття – єднання людей з усього світу через музику. І це створювало для усіх нас особливий комфорт в умовах пандемії, а також у воєнний час, який ми мужньо проживаємо прямо зараз. Проте ідея віртуального хору Еріка Уітекера – це тимчасовий компроміс. Тож розглянемо процес народження такого віртуального хорового проєкту та етапи його творчої реалізації на матеріалі Virtual Choir 6, організація якого, на мою думку, є бездоганною. Алгоритм створення даного артефакту полягає у наступних положеннях. Композитор-диригент, керівник проєкту, здійснює відеозапис власного диригування у супроводі фортепіано за потреби та високої якості ансамблевого звучання усіх партій хору. Дієвим допоміжним інструментом можуть бути відео-аудіозаписи, в яких динамічно підсилений той чи інший голос. Це суттєво полегшить процес вивчення хорової партії. Створюється платформа, де об'єднуються бажаючі стати учасниками проєкту. Ми з молодіжним камерним хором працювали переважно в Telegram, багатоплатформовий Cloud Messenger, пересилали файлами матеріали, аудіо і відео, а у випадку віртуального хору 6 Еріка Уітекера було створено сайт, де учасники реєструвалися і мали вільний доступ до цілком вичерпної інформації, наданої автором та його командою. Успішно зареєстровані учасники ознайомлювалися із рекомендаціями диригента та, погодившись із політикою використання нот, завантажували нотний матеріал для роботи над власною партією.
У свою чергу, автор та керівник проєкту гарантував, що завантажений учасником матеріал на ресурс не використовуватиметься як окремий відео чи аудіозапис, а виключно як частина спільного виконання у фільмі «Сін Джентлі». На вказаному сайті в інформативному розділі «Центрі онлайн-ресурсів для хористів» було розміщено вокальні вправи для співаків, цінні поради від композитора, виконавців, педагогів. Матеріали постійно оновлювалися та не було жодних обмежень у їх використанні. Розміщені також чіткі вказівки щодо процедури запису власного відео, які викладені композитором як особисте звернення до кожного хориста наступним чином. Плескайте в долоні один раз у зазначений час. Це стане точкою відліку в процесі роботи з аудіо та відео під час синхронізації матеріалів. Це досить важливий момент, адже суттєво полегшує роботу режисера в процесі створення фільму. Щодо матеріально-технічного забезпечення, то вам необхідна наявність двох пристроїв. Один для перегляду та прослуховування диригентського відео, а інший для запису виконання. Це може бути смартфон, портативний комп'ютер чи будь-який інший пристрій для відтворення, а також навушники, щоб можна було прослуховувати запис, але записувати лише свій голос. До проєкту «Віртуальний хор 6» приймалися лише індивідуальні записи – сопрано, альт, тенор, бас або виконання жестовою мовою. Рекомендується записувати відео перед стіною чи іншим простим фоном. Одяг без візерунків та логотипів, слід переконатися, що обличчя достатньо освітлене. Для цього слід використовувати будь-які світильники або природні освітлення. По можливості рекомендовано здійснювати запис у тихому приміщенні, за зачиненими дверима, без сторонніх звуків. Вимкнути усі прилади, які можуть створювати гул чи шум. Пристрій, на який здійснюватиметься запис, слід зафіксувати, щоб мінімізувати його рух. Якщо запис здійснюється на телефон, то рекомендується увімкнути беззвуковий режим, щоб запис не перервався дзвінком чи повідомленням. Необхідно підключити навушники до пристрою, на якому прослуховуватиметься запис під час виконання. Важливо переконатися, що запис здійснюється горизонтально, а обличчя посередині кадру. Бажано заздалегідь обрати формат та якість запису на пристрої. Це заощадить час, витрачений на конвертацію файлу після зйомки. Спершу увімкніть власний запис, а потім розпочніть відтворення диригентського відео. І після завершення співу не потрібно вимикати запис близько 4 рахунків у голові. І наостанок перегляньте власне відео і у випадку задоволення результатом завантажте його, наперед переконавшись, що файл відповідає заявленим вимогам щодо формату та розміру. І якщо файл потребує стиснення, то слід використати потрібну програму. Після успішного завантаження і прийому матеріалу організаторами, учасник отримує лист підтвердження на електронну пошту та власний іменний сертифікат. Далі розпочинається робота автора проєкту та його команди, яка полягає у обробці звуку, по видаленню сторонніх немузичних звуків та їх вирівнювання перед сполученням. Обтинання відео до потрібних розмірів та форм для включення у фільм, відбувається творчий робочий процес над створенням фільму. Створюється та перевіряється список імен усіх учасників проєкту, який додається наприкінці фільму. Здійснюється об'єднання усіх відеодоріжок у злагоджене хорове звучання. Щодо нашої роботи з молодіжним камерним хором, то ми створювали окремий спільний аудіотрек і окремо відео, а потім сполучали їх. Тобто хористи записували власний голос, а після підготовки мною спільного хорового звучання знімали свої відео. Одним із творчих натхнень у створенні образів для віртуального хору 6 є кінцугі. Японське мистецтво реставрації розбитих гончарних виробів шляхом виправлення зламів за допомогою запиленого лаку або лаку, змішаного із порошкоподібним золотом. Ремонт цілком видимий, і виріб виглядає, можливо, навіть красивішим, ніж раніше. Така концепція була запропонована дизайнерською студією 59 Productions,
Студія відзначена найпрестижнішою театральною нагородою у Великій Британії. У сучасному світі мистецтво кінцюгі зазнало трансформації. Поціновувачі кінцюгі вважають, що це щось більше, ніж просто лагодження посуду. Це прекрасний спосіб навчитися жити і переживати повсякденні неприємності. Чи то недолік в чашці або вада в нас самих, треба прийняти цю недосконалість, постаратися змінити її на краще, але в жодному разі не приховувати і не намагатися замаскувати. Таким чином ми отримуємо красивий, професійно змонтований відеокліп та вражаюче, потужне хорове звучання десятків тисяч голосів, яке сягає мільйонів переглядів. Перший такий музичний ансамбль зібрався у 2009 році, щоб виконати твір «Люкс Саурумкор». Тоді для проєкту долучилися 185 хористів із 12 країн. У 2020 році до віртуального хору Еріка Уітекера на композицію «Sing Gently» долучилося 17 572 учасника зі 129 країн, а зареєструвалися на даний проєкт 41 820 людей зі 145 країн. Чисельність аудиторії, яку вдалося охопити даному мистецькому проєктові, вражаюча. Хоровий спів стає ближчим до користувачів інтернет-мережі, найбільшої концертної зали світу. Таким чином, набираючи обертів на шляху до популярності та визнання широкими колами пересічних громадян. Упродовж останніх років даний напрям отримав широке розповсюдження і в Україні. Автором подібного наймасштабнішого проєкту в Україні є Олена Слободиська. Під її керівництвом хористи виконали українську народну пісню в обробці Віктора Грицишина, перекладення Миколи Говдича «Несці верби над водою». 11 травня 2020 року було встановлено національний рекорд України у категорії «Найбільший віртуальний хор в Україні». 111 українців з 15 областей України та з різних країн світу стали частиною єдиного хорового колективу. Організатори проєкту – п'ятеро талановитих молодих людей з міста Вінниці, Києва, Харкова та Кодими отримали відповідні посвідчення рекордсменів України національного проєкту «Книга рекордів України», а учасники нагороджені дипломами. Яскравим прикладом є масштабний проєкт хору Національної музичної академії України імені Чайковського, який разом із камерним дівочим хором Київської середньої спеціалізованої школи-інтернату імені Миколи Віталійовича Лисенка під керівництвом Рубена Толмачова та Юлії Пучко-Колесник записав відео на композицію «Ми» китайського композитора Лі Сяобіна. Участь у даному проєкті взяли 212 відомих музикантів із 20 країн, 302 професори та студенти з 27 консерваторій, розташованих у 21 країні. Кілька віртуальних проєктів створив народний аматорський колектив профспілок України «Молодіжний камерний хор» Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Серед них «Тропа до Пресвятої Богородиці» музика Ганни Гаврилець та «Щедрівка» «Ой, ложку, ложку на жовтім піску» обробка Олександра Некрасова. Керівництво проєктами, включно з обробкою і зведенням звуку, я здійснювала самостійно, а відеомонтаж належить артистці хору, нашій випускниці Маргариті Очинській. Зокрема, мали місце робота з комп'ютерними програмами і додатками Final, Melodyne, Adobe Audition та VN. Також використані фото нашого колеги, викладача кафедри образотворчого мистецтва Володимира Лопушана та роботи випускниці тієї ж кафедри Вікторії Опаряк. Створення віртуального хору та творча реалізація віртуального проєкту від народження ідеї до її втілення – це багатоетапний, складний творчий процес, що вимагає розширення компетентностей керівника хорового колективу та хористів, а також спонукає до залучення спеціалістів в галузі інформаційних технологій і відповідного програмного та матеріально-технічного забезпечення, або ж до набуття навичок роботи з названими програмами самим керівником віртуального хорового колективу. Одним із основних етапів роботи
Перш за все, є створення такого ресурсу, який забезпечить майбутнього артиста віртуального хору всіма необхідними матеріалами для його успішної участі. Така платформа має містити вичерпну інформацію, а зокрема, вокальні вправи, цінні поради щодо роботи зі звуком, роз'яснення виконавських особливостей, відтворення тих чи інших нюансів тощо. Важливо забезпечити доступ до спілкування з керівником проєкту, який повинен надавати вчасну, повну, компетентну відповідь на будь-які питання хористів. Віртуальний хор може складатися зі співаків, які раніше вже працювали разом у колективі наживо. Існує інший варіант. Виконавці ніколи раніше не зустрічалися наживо, лише дистанційно. Такі умови теж впливають на якість кінцевого результату. Безперечно, керівники таких колективів мусять забезпечувати своїх віртуальних хористів значною частиною матеріалів, аби максимально доступно донести до виконавців власні побажання щодо виконання. Також є різниця у складі колективів, аматори чи професіонали, в технічних умовах, професійна робота звукорежисерів чи обробка власними силами тощо. Суттєва різниця існує між віртуальними проєктами, яка полягає у програмному та матеріально-технічному забезпеченні, кількості учасників і кількості залучених фахівців до реалізації проєкту. Один хормейстер може реалізовувати проєкт самостійно від самого початку до його презентації. У іншого ж керівника працює професійна команда спеціалістів, де кожен виконує відведену для нього роботу. У даному випадку керівник має належно організувати команду фахівців. У результаті злагодженої співпраці кожен артефакт матиме художню цінність. Існує думка, що віртуальність висмоктує активність масової свідомості. Віртуальність забирає ментальну активність, як, наприклад, розвиток індустрії фітнесу забирає фізичну активність. З цього виходить, що розвиток мистецької сфери у дистанційному режимі може призвести до її критичного занепаду в цілому. Викликане нашою цивілізацією поняття високої культури розраховане на живу взаємодію виконавців з аудиторією. Безперечно, живе спілкування людей – це безцінна річ. І мистецтво у дистанційному режимі може бути у якості підтримки, але не замінити цілком живого творчого спілкування. Віримо, що музика – це не лише естетична насолода, а й місія. Вона повинна допомагати людям в першу чергу у важкі часи, такі як зараз, часи дисбалансу і хаосу. І багато в чому місія культури полягає в тому, щоб допомагати людям, давати сили, творити, сприяти в найвищому, найширшому сенсі тріумфу життя. Сьогодні доступні результати досліджень британських лікарів-учених, зокрема, які свідчать про те, що віртуальне музикування сприяє підвищенню життєвого тонусу. В період, коли було фактично заборонено покидати свої домівки і тим більше комунікувати з іншими людьми, люди, які зверталися до мистецтва в усіх його проявах, брали участь у віртуальних творчих колективах, переживали такий складний період значно легше і без шкоди для здоров'я, психічного, зокрема. Лондонський університетський коледж спільно з композитором Еріком Вітекером та Music Productions дослідили вплив співу у віртуальному хорі на психологічний стан виконавців. Керував дослідженням доктор Дейзі Фенкурт, який розробив онлайн-опитування для учасників віртуального хору Еріка Уітекера 5.0. Відповіді учасників віртуального хору порівнювали із відповідями учасників реальних хорів. Співаків запитували про соціальну присутність, про встановлення зв'язків за допомогою особистого спілкування чи спілкування онлайн, та про те, яким чином вони використовували спів для врегулювання власного емоційного стану. Сформовано базу даних із відповідей 2316 респондентів. Результати дослідження показали, що обидві групи повідомили про покращення самооцінки, більшу впевненість у собі та сильне почуття особистої свободи. Також результати опитування свідчать про те, що участь у віртуальному хорі може допомогти боротися із почуттям соціальної ізоляції та сприяти відчуттю зв'язку з іншими. До того ж, учасники віртуального хору повідомляли, що спів допомагав їм відволікатися від стресів, давав їм можливість переглянути проблеми у своєму житті, хоча цей результат був більшим для співаків у живому хорі.
Тому очевидно, що нині віртуальний хор є необхідністю. Беремо участь у віртуальних хорах, створюємо віртуальні проєкти, надихаємося і надихаємо, співаємо і наближаємо нашу перемогу. Буду вдячна за запитання від шановних слухачів і на завершення своєї доповіді пропоную прослухати Sing Gently, віртуальний проєкт 6 Еріка Уітекера. Дякую за увагу! Thank you.